партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Вітаю вас в ефірі телеканалу ТВ4 «Тернопільська погода» та я її ведуча Марія Печковська. 3 жовтня відзначають День пам'яті святого Євстафія. Народні прикмети кажуть, що цей день зазвичай вітряний. А за напрямком вітру можна судити і про погоду. Народна прикмета каже, якщо він північний, чекайте похолодань. То що ж нам приготувала погода 3 жовтня? Дивіться далі. Прогноз погоди на 3 жовтня для мешканців області. Хмарна погода з проясненнями, без опадів, вітер сильний. Вночі на поверхні ґрунту та в повітрі заморозки 0,5 градусів тепла. Вдень потепліше, 6-11 вище нуля. Я хочу передати привіт своїй мамі. Прогноз погоди на 3 жовтня для тернополян. Хмарна погода з проясненнями. Без опадів, вітер сильний. Вночі на поверхні ґрунту заморозки 0,5 градусів тепла. Вдень потепліше, 8-10 вище нуля. Передаємо привіт всій 3-й школі і вітаємо вчителів з наступаючим днем. Синоптики попереджають про похолодання. З 3 до 5 жовтня на Тернопільщині очікують заморозки. Тож одягайтеся тепліше. У мене все на сьогодні. Я з вами прощаюся. Бажаю вам гарного настрою за будь-якої погоди. До зустрічі! Офтальмологічний центр Анатолія Соввої – це сучасна лікарня та інноваційні фемтолазерні технології. Центр Анатолія Соввої – перший серед кращих.